Кілограмовий сом. Так. Я вже чувствую. Диви, як гне. Гне як, так? Да? Давай, давай. Тяни. Всім привіт. Всім привіт, ребят. Сьогодні ми приїхали нарешті на рибалку. Вже близько 2 тижнів не виставляв відео ніяке. Ось, і сьогодні знайшли якось час та вирішили приїхати порибалити. Рибалка буде сьогодні вечірня. Як завжди, воно куча речей. Мам, привіт! Доброго вечора! Ми з України! Так, як ви вже побачили, ми перейшли на українську мову. Так. Тепер у нас українськомовний канал. А ми на другій не розмовляли, не знаю. Ну, мама, да, розмовляла на українській, в мене був суржик, та й зараз суржик. А в мене вакцина. Боді теж. Так, дивіться, зараз зелень. Бодь, пам'ятаєш, тут за мамою гнався овод. А я собі думаю, вилити чи не вилити. Ото було весело. Так. Я дуже захищу. Чого ж там? Да, сьогодні ми, кстати, приїхали на рибалку з дідом, да? Будь. Витягнули його. Да, витягнули нарешті. Він сьогодні перший раз в сезоні. Так, є рибаки. О, вода вже відійшла. А, помніш? Ну що, клює? Так, ладно. Не теряємо времени. Ой, розлажуємося і будемо робити. І так, друзі, 2 з 3 я вже закину. Мамину і Бодіну. Зараз свою ще 3-ю закину. І все буде гуд. Тут ще рибак сидів, але щось не ловиться і пішов. Ось. Ну, в садочку було в нього. Була рибка. 3-ю я вже закинув. Ось сюди. По секрету скажу, ще нічого не клював. Ось. Но настрій бойовий. І я гадаю, ми щось зловимо, так? Може і маленьке зловимо, але щось зловимо обов'язково. Оп! Чайка більше зловила, чим ми поки що. Так, друзі, дивіться, буде цікаво. Так? Я підсняв. Нема. Ні, ну покльовка була. Ти ж сказав, тяни, треба було підождати. Ти винуватий. О, в тебе клює. То може ти зацепила? Це називається виплакали. Та щось іде, так? Да? Ні. Ні? Ні, ну може вона така пош... О! 3 неділі не була на рибалці. Сильно спішила вийти. А я думала, рибина мене так. Да. І таке буває. Мама, може мені витягнути? Та будь, підожди, де зараз перетягнути. Ні, ну хоч так могла. Пап, я вийду. Ага. Так, будемо перезакидувати. Ну, покльовка була. Так. Та витягнуй, бо щас Ось там сонце світить. Перший улов. Покльовка чи ні? Ось яка з тобою погнала. Мені кажеться, що клює. Бодіку скучно. Воно якось так швидко опустилося.
сейчас глянь, опускається. А що, може так плювати? Так. Ну воно так плавно опускає, ну, може, воно, а може, воно так... Ну воно може плавно, якщо риба бере так потрошку, то... Вона ще не взяла. Я тебе вже не послухаю. Як хочеш. Диви, наскільки я підняла, наскільки я пустила. Мені кажеться, мами кліє. Пишіть в коментарях. Бачиш, я тільки взяла термос. І все, і так. Так, треба пити кофе. Надо пити кофе. Ну, знаєш, що класно? Комарів нема. Так. Да. Оце клас. Ну, так, оси є, але комарів нема, це класно. О, оце покльович. Диви, який рибак сидя. Богдан! Воно у мене не кліє нічого. Давай, будь, може, ти встанеш? Це настоящий рибок. Боже, трохи. Просто треба вчитися. О, давай. Та не заводжи. Папа, в тебе теж клює. Клює, кидай чашку. Ти просто будь в мене. Ага. Папа! Давай. Тяни. О, це нормальок. Є. Є. Карасик є. Нормальний. О, бать, у мене клює, диви. От, держи карася, дивись, там крючок. Не знаю, клювало, але щось нічого не тягне. Ну, карасик нормальний. Трішки, ні, нічого нема. Нема? Трішки понервую колокольчиком. Пап! А він без крючка. Будь осторожно. Я вже витащився. Щоб ти ж не зачепився. Так, нічого нема. Ладно, зате казала, син. Кидай чашку. Син витащив, так. Ой. Зараз. Будь, де? Оце крючок? Бачиш, оце будь. Твій? А ти хотів перезакидувати. Все, є, іди кидай туди. А що, він із крючка зняв? Так, да, він уже злетів. Бож. Будь, ну це треба вчитися. Будь, з почином. Так ложи. Що, карасик? Зараз подивимося. Бігом! Чуть не втік. А я думаю, що воно так б'ється. Тарань така, як чуть мені так. Ось, бачите, є це вже впереді. Щось ми тільки не ловимо. Всі вокруг ловлять, а ми не ловимо. Це моє? Угу. А чого ти так натягнув сьогодні? Ну так вийшло. Чи там щось клює, то ти мені не кажеш? Ні, я так натягнув. Рибак почала розкиде. Тільки що ловили, прийшли тут одні. Прямо возлі удочки. Нирнув, бах, поплавали. Всю рибу розпугали і пішли. Хто прив'язав понтом? Боже. Раз клюнули, то я прийшов. Ти профі. Іде. Да? Ну, виплакав. Що це таке? Ага, густярочка. Густярочка. Не могла ти більше клюнути, а? Співаєш тянуть. Диви, як гне. Гне як, да? Зірвався. Да? А може ні. Я потрохався. Ні, єсть. Є? Ну, як веде? Ого! Ого, бешений якийсь. Оце контент. Пішов. Боже, що ти за рибаки сьогодні такі? Дуже сильно тянуло. Нормально. Так, друзі, починається кльов. Я вже одненького піймав. І все. І на цьому все. Ні, ну вже пішло. Вже все. Ні, Богдана, то що, кліє у тебе? Ні, то опускається. Ні, то ще не закинуто. Тільки що... А, то не закинуто, боже. Тільки що зірвалась таранка така хороша. То все мама накаркала.
щоб не сміялися з мене, що ми зря футболку оце вимазала собі. Та там нічого не видно. Ну, так. І так, тарань, карась і густіра. Що ще? Ждемо коропа вусатого. Так, друзі, в нас припливла чогось така зеленюка. А отам? Цвіте. Немає. Нічого поки що не клює. А може мені витягти? Так. Так, ще пару кілограм зловимо і можна їхати, да? О! Тяні! О! Бо тільки трішки легше, бо зараз і цю вудочку. Папа! Кілограмовий сом! Так. Я вже чувствую! Зараз буде ляж! Це моя мечта! Так, не спіши! Карасик! Ну чо? Чо, пойдёть! Це ж твоя вудочка. Ні, ну, Бодя піймав, так все. Бігло. Я думаю, лайк можна поставити. Вподобайку, так? Карасів. Є ще один, друзі. Навіть сом. Зацепилось, так? Угу. Сильно різко дернув. Обично тут зацепів нема. І так мінус дві вже вудочки. Одна за щось зацепилася і обірвалася, а другу закидаю і все улетіло. Так, це вже третій раз. Це, кстати, мама накаркала. Да, на свою вудочку накаркала. Папа, скажи ж, ти спеціально там одрізав, щоб воно йшло. Папа, ти що, все? Так одрізав, що в мене більше нема цих пружин. Треба знову запасатися. Це там, коли ми рибачили на камнях, там я аж три штуки були зацепи і оставив там. Ну нічого. Богдан вже викопав кар'єр. Да? Будемо залишатися тут ловити, мам. Там уже глибина нормальна. Так. Мам, хоч пос... В общем, будемо шабашити, вже темніє. Та-да. Да. Кому, я настроюю. Кому сподобалась така рибалка? Хто заскучав за нашими відео, мама можете ще поставити лайк. Мама ще лили. Так. Думаю, наступне відео вийде раніше, ніж за два тижні. Так, тільки не на лілі заводі. Надо на якесь цікаве місце поїхати. Федірки. Якщо хтось знає, пишіть, куди можна з'їздити половити. Там, де риба є. Так, да, щоб мама... Може, і тут є, ми вже приїхали так пізно. Ось. Отак. Якби раніше, аби зранку приїхати, оце може щось і було б. А так. Так, ладно. Все. Всім дякую за перегляд. Ага. Пока-пока. Пока-пока. А я буду далі робити дому.